Андрей Владимирович, Анатолий Николаевич. Уже приятно. Один ласковый вопрос. Вдячний всім причетним, хто, скажімо, доклав зусиль для того, щоб створити такі робочі умови. Відповідно, від вас тоді, щоб ви працювали з максимальною віддачею, з повною. Ну, зрозуміло, щоб все це берегли в такому стані, щоб воно не гіршало. І знову ж таки, коли є нормальні умови, відповідно, підвищиться і у людини і працездатність. Для нас основна ціль була, щоб тут, в наших селах, був такий взірцевий порядок. Так що ми надіємося, що силами Саші це буде зроблено дійсно на належному рівні. Територія велика, населення також досить велике, громада дуже розтягнута територіально. Тобто є, звичайно, фронт робіт для майбутніх поліцейських офіцерів громади. Дуже приємно, що сьогодні відбулося відкриття поліцейської дільниці через те, що у нас, ну, багато, я думаю, одне із найбільших старостинський округ в нашій Ірклійській громаді, входить 3 села, 5 садових товариств, це близько десь 2500 земельних ділянок в садових товариствах, ну і населення 1800 по 3 селах. Надіємося на те, що буде тісна співпраця. Хто забезпечує це безпосередньо порядок, публічно безпековий порядок на території вашої громади? Думаю, що тісна співпраця, в зв'язку з чим будемо працювати більш тісніше. Я думаю, все буде добре.